На Львівщині відбулася церемонія ротації американського підрозділу об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи JMTGU. За 10 місяців роботи іноземні армійці встигли провести 4 складних навчання із батальйонно-тактичними групами бригад Збройних сил України. Командир нью-йоркських Оріонів своєю роботою задоволений. Сьогодні, коли я передаю повноваження, розпочинається 4-й рік нашої діяльності. Українські військові перебирають на себе все більше і більше обов'язків в місії JMTGU. Ми разом знаходимо нові шляхи вирішення питань, і тренування стає все кращим. Свій бойовий досвід здобути під час воєнних кампаній в Іраку готується передати українським бійцям підрозділ тенесійських бронекавалеристів. Наш підрозділ – це танкова бойова бригадна група з танками, піхотою, БМП, артилерією, інженерними та логістичними підрозділами. З кожного з них сюди прибули військові фахівці. Але підкреслю, наша мета – вчитися один у одного в українських солдатів, ділитися своїми експертними знаннями з ними та союзниками, що працюють в JMTGU. З новою ротацією прибули і фахівці з комп'ютерного моделювання бойових дій. Українські спеціалісти із Центру імітаційного моделювання працюватимуть пліч-о-пліч з американцями, створюючи у кіберпросторі складні бойові зіткнення. Вони настільки професійні, що нам доведеться ускладнювати завдання, щоб розвиватися далі самим та розвивати імітаційний центр. Розвиток цього комп'ютерного центру дозволить в майбутньому проводити тут спільні тренування на найвищому рівні з іншими країнами НАТО та вдосконалюватися разом із партнерами. Найперше завдання спеціалістів із Теннессі – продовження підготовки 54-ї окремої механізованої бригади та проведення навчань із батальйону тактичної групи. Олексій Мазурін, Віктор Ануфрієв, Катерина Литвинчук, Тамара Чернікова. Військове телебачення.